На тимчасово окупованій частині України так звані вибори. Псевдоголосування до місцевих окупаційних адміністрацій тривають з 8 по 10 вересня. І за ними уважно стежать представники Головного управління розвідки. За словами його представника Вадима Скібіцького, розвідка нині забезпечує діяльність партизанів на окупованих територіях і веде підривну діяльність щодо так званих виборів. Псевдоголосування вже засудили в ООН. Там зазначили, вибори не мають жодних юридичних підстав і ще більше підривають перспективи встановлення миру. Проти голосування на тимчасово окупованих територіях виступили і в Японії. Міністерство закордонних справ країни заявило про чергове порушення Росією основ міжнародного права. І цей псевдовиборчий процес – спроба втягнути місцевих жителів у політичне життя Росії, легалізуючи окупаційні органи влади. І а вже ж демонстрація для самих росіян, нібито потужної підтримки кремлівських сил. Саме на пропаганду роблять зараз ставку в Москві. Причому на усіх рівнях – від телебачення до нових підручників з історії, в яких українські землі перетворилися на «ісконно русські». Як протидіяти пропагандистській машині? Про це поговоримо далі із керівником Центру стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки. Ігор Соловей долучається до нашого ефіру. Пане Ігоре, я вас вітаю. Пане Ігоре, як чути мене? Доброго дня. Отже, оце шоу під назвою «Вибори на окупованих територіях». Це ж очевидно, що Кремль хоче отримати картинку з нібито підтримкою місцевим населенням окупаційного режиму. На вашу думку, як потім цю картинку будуть використовувати? Абсолютно точно ви підмітили, що це фарс, це картинка, це пропагандистська акція, яка направлена на, по-перше, українську аудиторію для того, щоб показати єдність і згоду жителів окупованих територій на управління ними російських емісарів. Тобто, фактично, росіяни хочуть отримати з одного боку мандат на окупаційну діяльність, проводячи псевдовибори. А з іншого боку, вони хочуть показати власному населенню те, що воюємо і зря, ось нас ніби там чекають. І доля цих псевдовиборів буде точно така ж сама, як і попередніх, які вони проводили для легітимізації їхніх дій в Україні. Але ж, мабуть, Путіну цікаво показати цю легітимізацію не лише для росіян, а і для світу. Чи вдасться, як ви думаєте, цією картинкою справити враження на когось у світі, ну, крім Орбана? Ви на початку говорили про країни, які вже сказали, що не визнають результати цих псевдовиборів, тому на світове визнання їм сподіватись не варто. Але тут цікавий інший момент щодо російської аудиторії. Вони проводять псевдовибори на окупованій території одночасно з таким самим дійством всередині країни. З одного боку, це уніфікація з російським законодавством, а з іншого боку, все ж таки намагання сховати за парасолькою виборів у Російській Федерації цей фарс на окупованих територіях, щоб самі росіяни не так багато задавали питань, а що ж там відбувається. Тобто для галочки вони їх проводять, але суто пропагандистсько для росіян на російську аудиторію вони приділяють менше уваги. На цих виборах так званих більшість кандидатів, вони не є місцевими жителями, а серед місцевих там переважно якісь невідомі раніше постаті. На вашу думку, цей факт про що він свідчить? Ну, цей факт свідчить про те, що, по-перше, українці не сприймають окупаційну владу, не сприймають окупацію. Тому не йдуть на співпрацю, більшість людей не йдуть на співпрацю з ворогом. Ті, хто йдуть, це в першу чергу маргінали, люди, які
не мали ніяких перспектив в нормальному суспільству. В суспільстві є категорія, звичайно, людей, яких примусили, які по тим чи іншим причинам не можуть виїхати, але їх шляхом терору, примусу змусили знаходитись на окупованій території. І, звичайно, ми бачимо кадровий резерв, кадровий відбір, який відбувається це вже давно, починаючи з 14-го року, від Гіві Матарол, Захарченків і решта. Тобто люди, хто був ніким, тут хоче стати всім, але не шляхом своїх інтелектуальних чи трудових можливостей, а чи шляхом мародерства і відбору майна у інших людей. Яка країна, такі кандидати. Але чи немає тут певного фактору недовіри до місцевого населення? Адже росіяни, вони також привозять своїх членів комісії, агітаторів, спостерігачів. Можливо, тут справа не лише у внутрішньому спротиві. Ну, це і фактор недовіри. Вони бачать, що українці не беруть паспорти, вони неохоче йдуть працювати в місцеві органи влади, вони масово виїжджають. Тому, власне, вони завозять гастрольорів, чим здійснюють злочин, змінюючи етнічний склад окупованих територій. Ми це все проходили в Криму, ми бачимо, що варяги керують місцевими. Ми бачимо, що йде засилля людей з Кавказу, як таких більш рішучих, які готові на силові акції, яким слова там про братерство, слов'янське братерство, яким кормили росіяни нас дуже довго, взагалі вони про це не знають. А от тому вони виконують таку найбільш брутну роботу. Вчора Центр стратегічної комунікації разом з Центром нацпротиву і з різними силовими органами нашими робили прес-марафон, і ось один з представників наших відомств називав ті регіони, з яких привозять гастрольорів всіх. Це Алтай, Дагестан, Забайкальський край і Краснодарський край. Але окрім оцих погроз місцевому населенню, роздачі паспортів, про яку ви також згадали, була ще й досить потужна пропаганда. Як думаєте, наскільки ця пропаганда російська впливає на рішення людей, йти на ці вибори чи не йти на них? Ну, мені здається, що цю тему треба розбирати в кількох напрямках. По-перше, росіяни, як тільки окупували територію, будь-яку територію, яку вони окуповують, вони зразу встановлюють там інформаційне гетто, обрізаючи можливість українців отримати правдиву інформацію з України. Закривають телеканали, газети, перепідключають провайдерів на російських, тобто всіляко обмежуючи отримання інформації правдивої від України. В таких умовах, звичайно, їм працювати легше. Російська пропаганда може бути ефективною тільки, коли в них немає конкурентів, і коли вдовблюють в голови щодня свої пропагандистські меседжі. Разом з тим, у українців, які залишаються в окупації, залишається можливість слідкувати за подіями, в першу чергу через родичів, другу чергу, звичайно, є можливість через інтернет слідкувати, але це трошечки небезпечно. Залишається ще радіо, і ті, хто хоче, вони, в принципі, розуміють, що відбувається. Ну і плюс кожен наочно бачить результати діяльності російської окупаційної влади. Тому в таких випадках можна говорити про молочні ріки, які сильні берега, яку обіцяє російська пропаганда, але на землі вони бачать зовсім по-іншому. Разом з тим є інша небезпека. Ми бачимо також, що росіяни намагаються закидати
залити грошима нову окуповані території, особливо керівний склад шкіл, директорів шкіл, лікарень і так далі. Там гроші вони отримують більші, ніж в інших районах, які раніше були окуповані. Це означає, що це свято ненадовго. Як тільки зараз цей фарс закінчиться, то і закінчаться гроші, які вони виділили на підкуп керівництва цих там шкіл, лікарень в новоокупованих регіонах. І це потрібно пам'ятати людям, які там залишилися, що оця цей хабар своєрідний, він має свій термін, і за нього треба буде розплачуватись. І розуміти, що організація цих виборів, сприяння в організації, сприяння в інформуванні, в агітаційній роботі, це вже кримінальна відповідальність. І тоді, коли будуть ці території звільнені, люди, які брали участь в цьому фарсі, вони будуть нести кримінальну відповідальність. Будемо сподіватися, що саме так і буде. Я вам дуже дякую за розмову. Я нагадаю, це був Ігор Соловей, керівник Центру стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки.